МБК Миколаїв провів першу кубкову зустріч стадії 1/8 фіналу. На виїзді наша команда грала проти Кривого Рогу. Кривий Ріг та МБК Миколаїв вже зустрічались у цьому календарному році. Але то були товариські матчі перед стартом сезону, і у них не без проблем, але все ж таки перемагав МБК Миколаїв. А ось у першому матчі 1/8 Кубку України для представника вищої ліги команди з Кривого Рогу у грі з представником Суперліги було вже не так все просто. Миколаївці розпочали доволі потужно. Зотов відкрив рахунок у проході, а Дедіран попрацював у фарбі і з розвороту додав ще 2 бали. Потім він же з середньої відстані, це вже 6-0. МБК продовжив класно захищатись і підбирання за нами. А Дедіран з Ануфрієвим вдвох ще й роблять перехоплення, яке завершилось непоганою комбінацією з виводом приймака на кошик. 0-8. Кривий Ріг змушений переривати такий спурт тайм-аутом, а минуло лише 1.5 хвилини. Після тайм-ауту МБК продовжив добре захищатись. Плюс 2 бали Сергій Приймак оформив у швидкому командному відриві після одного з таких захистів. 0-10. І ось тільки на 3-й хвилині чверті господарі забили. Зробив це молодший Горобченко з фолом у проході. Але Зотов миттєво відповів, і це знов-таки плюс 10 для нас. Загреба спокійно дали бігмену Кривого Рогу закинути, але й Адедіран не відчував особливого супротиву. Плюс господарі продовжили помилятись, дуже просто Луценко і перехопив, і після нехитрого обіграшу з Зотовим забив. Коли за 3,5 хвилини до завершення чверті на табло було 7-17, на паркеті зі стартової п'ятірки залишився тільки Луценко. Вийшли Хохоник, Мішеряков, Давідюк та Брістол. І саме Кервін набрав наступні очки нашої команди після класного пасу від Кирила Мішерякова. За хвилину до завершення стартової 10-хвилинки Мішеряков закидає з фолом. І це останні очки у цій чверті від МБК. Кривий Ріг встигає трохи поліпшити власну статистику, але не суттєво. 13-24, і після першого періоду МБК вже доводить, хто у цьому матчі фаворит. Друга чверть розпочалась з дальнього влучного пострілу господарів. Зробив це Сергійчик через руки Давидюка. А ще й Загреба непогана – 18-26, скорочує Кривий Ріг. Потім Водолазький зі штрафних, взагалі лише мінус 6 для господарів. Ненадовго. А Дадіран, Луценко та Кирило Мішеряков з периметру знов різниця за десяток на нашу користь. У середині чверті забувають на дузі Макса Луценко, чого робити не можна. Макс влучає. А Дадіран просто задавив Старцева, перехоплення і легкі 2 бали Мішерякова. Кривий Ріг намагається чимось відповідати, і щось все ж таки виходить. Куліш через Бристоло непогано, проте миттєво Юрченко завершує чергову комбінацію. А ще й Приймак та Макс Луценка свої спроби використовують. При цьому Луценка робить це красиво на останній секунді володіння. Рахунок 27-48, грати хвилину у половині, за яку нічого не сталося. 21 бал переваги Миколаєва після зіграних 2 чвертей. У другій половині мало що змінилось, господарі мали проблеми з реалізацією, захист МБК крутий, щит виграємо дуже суттєво, і при тому, що гравці МБК не грали на повну силу, цього все одно вистачало. 36-66, так завершилась третя чверть. А у четвертій добре проявили себе Давидюк та Юрченко, ще й Ануфрієв закидав. А це говорило про той факт, що усі, хто у нас виходив цього вечора на паркет, набирали очки. Мішеряков та Хахонік продовжували використовувати свої ігрові хвилини дуже добре. Тож перемога і доволі комфортна перевага у першому матчі 1/8 з рахунком 53-89. При цьому Віталій Черній ось так прокоментував гру на післяматчевій прес-конференції. Щось зараз сказати конкретно по ігрі. Я, наверное, так чуть промолчу, потому что я, честно говоря, я тоже не полностью доволен качеством игры своей команды, но за счет характера, за счет работоспособности и большей степени игры в индивидуальном плане мы справились, с одной стороны. Но, конечно же, есть еще над чем работать, и мы будем дорабатывать и стараться играть еще лучше. Поэтому ждем вторую игру, ну а дальше как будет, так будет.